Катерина Балюк мамою стала вдруге. Каже, не очікувала народжувати у перший день нового року. Дід Мороз нам подарував такий в новорічний день, 1 січня, Ванюшку. Ми народилися з вагою 3,150 і 50 сантиметрів. Хмельничанка Юлія Герун розповідає, народила первістка хлопчика. З ім'ям поки не визначилась. Породіллі робили кесарів розтин. Це моя перша дитина, і я дуже сильно рада, що це саме хлопчик, тому що дуже хотіла хлопчика. Коли знала на УЗІ, що це буде хлопчик, то я дуже сильно була рада. Породілля Сатанова Оксана Косик в новорічний ранок народила дівчинку. Це її друга дитина. У нас був трошки інший срок, але так вийшло, що 31-го у нас почались перейми, ми приїхали і народилася у нас Желізочка. У Хмельницькому міському перинатальному центрі за першу добу нового року народилося 13 дітей. 7 дівчаток та 6 хлопчиків. В порівнянні з минулим роком ця цифра незмінна. Головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан розповідає, двійнят 1 січня не було. Найменша дитина народилась вагою 2 кілограми 300 грам, а найбільше немовля – 3 кілограми 800 грам. Досить таки інтенсивна була робота. В основному народжували в день 1 числа. Декілька пологів були і вночі. Стан мам, стан дітей задовільний. Все, служба спрацювала, чергова бригада спрацювала нормально, зауважень не було. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр.